А зараз до нашого ефіру долучається Віталій Кличко, міський голова Києва. Пане мер, вітаю вас і дякую, що долучилися до марафону «Єдині новини». Пане Віталію, ну, ми вже бачили трохи про ситуацію, що там зараз на місці цього, точніше, біля будинку. Скажіть, будь ласка, що з людьми? Їх відселили? Куди їх тимчасово прихистили на ніч, принаймні? 27 людей зараз евакували. Ми звернулися до кожного з них, запропонували надання даху над головою, але всі вони, чи хто у знайомих, хто у родичі, відмовились від цих пропозицій. Тобто, але, тим не менш, місто готове надати всячну допомогу кожному, хто потребує цієї допомоги. Що стосується до людей, це найважливіше завдання, найважливіше питання, тому що насправді місто – це не будівлі, місто – це люди, які живуть в ньому. І ми турбуємось, в першу чергу, про людей. Ще раз хочу зазначити, що в результаті цього жахливого акту, який відбувся в день початку J7, це такий, знаєте, символічний. Минулого разу в ці самі будівлі влучили в тій момент, коли приїхав генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. В тій момент він зустрічався з президентом України після візиту в Москву. Був цей обстріл. Зараз спочатку в J7 почався цей обстріл. 4 людини ще знаходяться в лікарнях, 1 людина, на жаль, загибла. Стан дитини задовольний, стабільний. Лікарі кажуть, що її здоров'ю, життю нічого не загрожує. А зараз я знаходжусь по дорозі в Мадрид, знаходжусь у Львові, де буде проходити саміт НАТО і де буде підніматись питання допомоги, допомоги України. Вкрай важливо висловити свою точку зору, вкрай важливо представляти Україну, вкрай важливо допомога наших партнерів, вкрай важлива. І будемо відвертими, від цієї допомоги залежить дуже багато. Тому на декілька днів від'їжджаю і переконаний в тому, що з результатами підтримки зможу через декілька днів повернутися в столицю. А в цей час, поки відсутній в Києві, сподіваємось, нічого не трапиться, але не дай Бог, можу розвернутися, повернутися до столиці, щоб ніхто з киян не хвилювався, що мер не в місті і що там можуть трапитись якісь там події. Всі служби працюють, все під контролем і, ну, надаємо всі послуги. Але, ну, ключове на сьогодні – це не послуги, це захист. І одне з питань, яке будемо піднімати – це система, сучасна система протиракетної оборони, яка зможе захистити і киян, і українців від в майбутньому від таких от нападів, обстрілів ракетами нашого міста. Скажіть, будь ласка, вибачте, пане Віталію, я повернуся все-таки на півкроку назад і трохи про матеріальне. Чи відомо, можливо, є інформація, чи потенційно підлягає будинок ремонту? Це важливо, ви розумієте, для людей знати. Ви розумієте, дуже мало часу пройшло, і для цього нам потрібно зробити обстеження. На сьогоднішній день виключно ми розбираємо завали і сподіваємося, що от минулого разу будинок поряд, то ми на другий день тільки знайшли тіло загиблої. Але зараз там багато ще завалів. Ми сподіваємося, що ніяких таких непевних знаходок не буде. Розбирають. Після цього, коли ми вже зможемо чітко розібрати, буде комісія, яка зможе обстежити і дати висновки щодо долі цього будинку. Підлягає він реставрації, чи повинен, чи несучі конструкції пошкоджені, повинен бути знесено. Важливе питання, яке практично весь цей час висить у повітрі, це позиція Білорусі і те, що Кремль хоче зараз досить активно це робить, втягнути Мінськ офіційно у війну з Україною. Чи можливий, на вашу думку, зараз такий сценарій, як 24 лютого, коли російські війська пішли на Київ з боку Білорусі, і відтак, чи достатньо укріплені рубежі столиці?
Я особисто багато разів виїжджав, перевіряв, але давайте будемо відвертими, це питання не напряму до мене, незважаючи на те, що входжу до Ради оборони міста Києва, це питання ми піднімаємо перед військовими, на яких зараз, на плечах яких зараз лежить відповідальність. Я знаю і спілкуюся кожного дня з керівництвом в військовим керівництвом, які запевнюють, що сил на сьогоднішній день достатньо, робляться укріплення, сам особисто перевіряв. І щодо можливого вторгнення зі сторони Білорусі, ми сподіваємося, що ні, але тим не менш розраховуємо різні варіанти розвитку подій і не виключаємо навіть і такого. Пане Віталію, ще одне важливе питання. Ми ж все-таки знаємо, що Росія діє не лише військовими передусім зараз, да, засобами, але дивіться, перед нами опалювальний сезон. Яким чином буде жити людям цієї зими, найближчої зими? Дякую за ваше питання. Дуже актуальне питання. І в цьому питанні ми співпрацюємо із державою, тому що на сьогоднішній день місто залежить від енергопостачання, від постачання газу. Нас цікавить також і ціна на газ. Це цікавить і кожного мешканця нашого міста. Одне можу сказати, звертаючись на слова міністра Чернишова відносно того, що, на жаль, у нас цей сезон буде непростий і може бути температура в оселях буде трошки меншою, але тим не менш робимо зараз все для того, щоб і сучасні технології використовувати, підготуватись до зими, але всі інші питання лежать в площині держави і ми сподіваємось на вчасне постачання енергоносіїв, а ми вже будемо надавати послуги. Пане Віталію, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Я вам бажаю вдалої і плідної поїздки і гарного дня. Навзаєм бажаю вам також. І будемо чекати вже результатів від саміту НАТО в Мадриді. Так, звісно. Дякую. Це був Віталій Кличко на зв'язку, міський голова Києва.